На обласному збірному пункті військового комісаріату провели урочисті збори з нагоди першої осінньої відправки призовників на строкову військову службу. За час призову армійські лави поповнять близько тисячі рекрутів з Одеського регіону. Нагадаємо, що призиваються придатні за станом здоров'я чоловіки, яким до дня відправлення до військових частин вже виповнилося 20 років. Проте які не досягли 27-річного віку та не мають права на звільнення або відстрочку від призову. В строю стояло около сотни человек, сегодня 70 человек. Первая партия уезжает в учебное подразделение. То есть призывная кампания официально уже стартанула сегодня и будет длиться до конца декабря месяца. Военнообязаны те, которые идут в вооруженные силы, они идут через учебное подразделение. В учебных подразделениях их готовят в любые рода войск. Это могут быть артиллеристы, танкисты, пехотинцы, связисты. То есть каждая команда идет по своему предназначению. Командування обіцяє, що до зони проведення операції об'єднаних сил призовники не потраплять.